Мы думали, як нам якби распачаць эту нашу праграму. Ведаеце, падчас наших нешматлікіх экспедыцыяў на заходняе Палесе палешукоў мы зразумелі перш за ўсё як людзей вельмі пабожных. І вельмі часта так адбываецца, што адзін і той жа калектыў спявае там і песні народныя, а таксама яшчэ і спявае і ў царкве. Больш таго, з нашага суб'ектыўнага пункту гледжання, манера царкоўнага спева, которая існуе на заходнім Палесі, яна таксама своеасаблівая. І таму наш выступ мы вырашылі распачаць з «Ойча наш», але распева, который мы пачулі у вёсцы Балата Кобрынскага района. Отче наш, ежеси на небесе, Отче наш, Отче наш, да святе є таке правило церковне, колися там 90-ті роки казали, от, ну що там, от, там от Сьомуха переклав Біблію білоруською мовою, він же не монах, треба, щоб монах перекладав білоруською мовою, іначе переклад не буде справжній. Тут Федор Данілович, він жив як монах, і він служив по-своєму, тому, що він вірив, тому, що для його було святе. То мова його батьків, його дідів, культура його батьків. Він робив, що міг. А зараз буде от менавіта хрисовський варіант агульнавядомай такой палескай беларускай песні «А в городі верба росла». Я думаю, що на дівчата, які от там ёсць з ліснікоїни, так само могли нам допомогти, тому що це якраз наших місцін. А в городі верба росла. В 2005 году мы с Федором Даниловичем ездили в Столин на такую невеличкую конференцию, хотя невеличкие все конференции, великие на самой справе, и ехали на машине, ну, кольки там от поворота от Ивацевич до Пинска, потом до Столина, ну, годины две с половой, видать, не так отрымалося. И как только мы уехали у Загородзе, то Федор Данилович почав, я бы сказал, лекцию такую. У кожной вёсцы, и он у кожной фактично бывал, и он обовязково говорил, что там, какие такие специфичные рысы этой гаворки. Что там у консонантной системы, у вокальной. И это, кто тут жил, кто отсюль вышел. И это было просто абсолютно незвычайно. Конечно, то есть и я веду, а до такой ступени это просто фантастично. Девчата, засыпаем. У нашего господара, дай же Боже на здоровье, де вир широкий, як у пана. Дай же Боже на здоров'є, на тим дворі стоїть бироза. Дай же Боже на здоров'є, на тій бирозе сил не роси. Дай же Боже на здоров'є, десь узялися буйні вітри. Дай же Боже на здоров'є, тую розі.
же Боже на здоров'є. Тую роса позбирала. Дай же Боже на здоров'є. І в платочок зав'язала. Дай же Боже на здоров'є. Понесла вона на торжечок. Дай же Боже на здоров'є. Вторгувала трьох злотничок. Дай же Боже на здоров'є. І на перший трьох злотничок. Дай же Боже на здоров'є. Купила собі ручничок. Дай же Боже на здоров'є. А на дороги трьох злотничок. Дай же Боже на здоров'є. Купила собі перстяночок. Дай же Боже на здоров'є. А на третє трьох злотничок. Дай же Боже на здоров'є. Купила собі виночок. Дай же Боже на здоров'є. Наручничко на шлюб стати. Дай же Боже на здоров'є. А перстяночки поміняти. Дай же Боже на здоров'є. А виночку повенчатись. Дай же Боже на здоров'є. Нагитим слови бувай здорова. Дай же Боже на здоров'є. Красна пані Ангеліна. Дай же Боже на здоров'є. Дай Боже вам праздник спраздникувати, дай другого дождати. За честь, за хвалу тобі, господару, бери ножа гострого, ріж сала товстого, од ушей до спини, щоб шиховали свини, щоб на той рочок був добрий паршучок. Гуші, бирай люшки, хвост